Екватор поділяє землю на північну та південну півкулі. Екватор – найдовша і найголовніша паралель нашої планети. Інші паралелі – це умовні лінії на глобусі та карті, що проходять паралельно екватору. На північ від екватора розташовані північні паралелі, а на південь – південні. Чим ближче до полюсів, тим коротшими стають паралелі. За паралелями вимірюють географічну широту – відстань у градусах від екватора на північ або південь до певної точки земної поверхні. Значення широти будь-якої точки, що лежить на екваторі – 0 градусів. Відлік широти ведуть від екватора. Кожна паралель має своє значення широти. Північна широта змінюється від 0 екватор до 90 градусів північний полюс. Південна широта також змінюється від 0 градусів екватор до 90 градусів південний полюс.